Сумний рекорд. В Україні за останню добу зареєстровано 578 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. В Запорізькій області станом на ранок 23 квітня зафіксовано 146 захворювань на COVID-19. Протягом доби зареєстровано 5 нових випадків та одна смерть. Загалом в регіоні від коронавірусу померло 4 людей, повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ України. Зареєстровано 4 летальних випадки. Місто Мелітополь та Запорізький район. Чоловіки віком понад 60 років мали супутні хронічні захворювання. Місто Бердянськ – жінка 93 років. Та місто Запоріжжя – жінка 78 років. Мали супутні хронічні серцево-судинні патології. Продовжує лікуватись 121 хворий, із яких 46 – в стаціонарах, 75 – на дому, в режимі самоізоляції, під наглядом лікарів.